Добрий вечір у прямому ефірі «Вісті». І знову на Тернопільщині складні погодні умови. За інформацією чергового управління з питань надзвичайних ситуацій, ОДА – утруднений рух до усіх населених пунктів області. Наразі рятувальники працюють на трасі Тернопіль-Івано-Франківськ. Зокрема, у Бучицькому районі, де разом з працівниками «Укравтодору» витягують із заметів фури автобуси. Така ж ситуація у напрямку Тернопіль-Бережани, Тернопіль-Львів. На завтра синоптики прогнозують мокрий сніг з переходом у дощ. Працівники ДАІ застерігають водіїв без потреби не виїжджати на дорогу. І до новин загальноукраїнських. Європейський газ пішов у країну через Угорщину. Прем'єр-міністр Микола Азаров подякував угорцям за цю велику подію, а також за підтримку України на шляху до Євросоюзу. Між сторонами було підписано низку документів про співпрацю. Докладно далі. Україна вдячна уряду Угорщини за принциповий підхід у закінченні переговорів щодо початку імпорту європейського газу до України через територію Угорщини. Прем'єр Азаров особисто подякував своєму угорському колезі і наголосив, нині існуючі можливості дозволяють імпортувати 2 мільярди кубометрів у рік. Прогнози експертів ще більш оптимістичні. Кажуть, ці потужності можна збільшити у 5 разів – до 10 мільярдів кубометрів. Мені дуже приємно сообщити вам, що сьогодні, це знаменательно, Украина венгерскую границу пересекла первая молекула, в шутку, конечно, венгерского газа по реверсной системе поставок газа на Украину. Это без преувеличения очень большое событие, потому что оно реально означает прорыв в энергетической зависимості України. Ми всі розуміємо важливість України. Це може стосуватися військової політики, економіки або комерції. Україна – це європейська держава, і нам пощастило, що ми сусіди. Це для Угорщини створює можливість налагодження інтенсивних та глибоких контактів з цією величезною країною. Ми розуміємо одне одного з півслова. Водночас сторони домовилися про розробку ще кількох напрямків транспортування вуглеводнів. Також підписано низку двосторонніх документів щодо міжнародних комбінованих перевезень, меморандум взаєморозуміння в інвестиційних проєктах. Головні аграрії країни віднині співпрацюватимуть у сфері захисту рослин. Крім того, було досягнуто домовленості активізувати співпрацю в енергетичній сфері, зокрема у галузі атомної енергетики. Микола Азаров подякував угорцям за підтримку України в її євроінтеграційних прагненнях. Мы затронули также вопросы, связанные с европейской интеграцией Украины. И мне очень приятно сообщить, что премьер-министр заверил меня в том, что Венгрия последовательно будет выступать за подписание соглашения об ассоциации с Европейским Союзом и за другие инициативы, связанные с европейской интеграцией. Прем'єр-міністри двох країн підписали спільну заяву про розвиток автодорожніх контрольно-пропускних пунктів на українсько-угорському державному кордоні. В ній, зокрема, йдеться про розширення транспортних мереж у прикордонних регіонах. Вигоди отримають і громадяни, які перетинають кордон. Ми будемо проводити роботи по улучшенню можливості транспортування грузів через наші контрольно-пропускні пункти. И для этого заложим свои планы работы по расширению существующей транспортной сети в приграничных регионах. Мы будем также проводить работу по улучшению возможности обслуживания наших граждан, которые пересекать будут наши границы. Мы заинтересованы, чтобы контакты были, развивались, и контакты были такими, которые не осложнялись бы прохождением наших границ. Мы об этом договорились. А ще сторони домовились провести дні угорської культури в Україні та української в Угорщині. Студенти обох країн отримуватимуть гранти на взаємне навчання у вишах. У Києві завершилося п'яте засідання міжнародної робочої групи з досліджень питань ціноутворення на ринках нафти та нафтопродуктів і їх способів роботи. У засіданні взяли участь керівники антимонопольних органів України, Росії та країн Євросоюзу. За результатами стало відомо, що вже у квітні Україна долучиться до розробки створення спільної платформи з обміну інформацією на ринках нафтопродуктів. Детальніше у сюжеті.
Долучитися до створення спільної платформи з обміну інформацією на ринках та нафтопродуктів. Про це домовився Антимонопольний комітет України з колегами із Росії та країн Євросоюзу. Розробка такої системи проводитиметься у два етапи. Перший почнеться вже у квітні. За словами очільника вітчизняного антимонопольного комітету Василя Цушка, платформа допоможе, до прикладу, з'ясувати, з яких причин встановлювалася ціна на нафтопродукти – з політичних, економічних чи спекулятивних. Цель якраз – прозорість процесу ціноутворення на нафтопродукти в різних країнах. А для цього вже кожна країна, і як ми написали вже в декларації, ця група буде давати інформацію, в тому числі для національних правительств. А національні правительства вже реагують. Однак ідея платформи не передбачає створення системи, яка перегулювалася законодавчими актами, каже Теодор Танер, гендиректор Австрійського федерального конкурентного відомства. Мовляв, це б завело платформу в глухий кут. За його словами, на перших етапах роботи системи відбуватиметься обмін лише відкритої інформації. Органи захисту конкуренції в різних країнах світу – Німеччина, США, Австрія, Португалія, Іспанія чи Казахстан – мають дуже багато інформації та досвіду, яким готові поділитися. Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул ознайомився з реалізацією житлових програм у Харкові. Під час робочого візиту він оглянув хід будівництва житлового комплексу на вулиці Дача, 55. Віце-прем'єр відзначив добру динаміку будівництва доступного житла у Харкові. Соціальна ініціатива президента «Доступне житло» набуває все більшої популярності на Харківщині. У цій програмі взяла участь харків'янка Юлія Степановська. Дівчина розповідає, у минулому році оформила з чоловіком кредит на квартиру по проспекту Правди 53Б. Для цього були потрібні лише довідки про місце проживання і доходи родини. Юлія вважає, що кредит під 3% річних є доступним. Я считаю, что эта программа очень хороший шанс для молодой семьи, чтобы приобрести жилье, потому что насобирать деньги в наше время, к сожалению, на жилье – это очень сложно. Нині триває будівництво комплексу доступного житла 6-9-поверхових будинків по вулиці Дача, 55. Цього року керівництво «Житлобуди-1» планує здати в експлуатацію близько 60 тисяч квадратних метрів житла. За словами представників Тресту, 25% секцій вже профінансовано за рахунок програми «Доступне житло». На придбання квартир в цьому житловому комплексі укладено 29 договорів. Серед тих, хто незабаром в'їде в новенькі оселі – військові, пенсіонери, правоохоронці, підприємці, працівники бюджетної сфери, які потребували покращення житлових умов. Настояща іпотека на рівні самих кращих європейських образців. На Западі повище є іпотека, і 5-7%, тут 3%. Вартість доступного житла на Харківщині нижча за ринкову на 30%. Така підтримка держави дозволяє громадянам країни мати своє житло, зазначив віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул. Всего за последние два года в Харькове при поддержке государства получили свое жилье, практически реализовали свою мечту. 230 семей, и мы ставим задачу, чтобы в этом году это было не менее за один год, не менее 300 семей. Для этого, конечно, необходимо создать максимальное широкомасштабное информирование о возможности участия людей в данной программе. На сьогодні введено в експлуатацію два житлові будинки комплексу «Пори року» за адресою Дача, 55. Будівництво наступної черги планується завершити вже цього літа. І далі у випуску «Події краю». Сьогодні відбулася виїзна колегія агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Засідання відбулося у Бучацькому коледжі Подільського державного аграрно-технічного університету. Члени колегії обговорили стан ліквідації наслідків стихії та заходи з попередження паводків області. Також йшлося про підготовку господарств області до комплексу весняно-польових робіт та про нормативно-грошову оцінку земель у населених пунктах області. Сьогодні у Тернополі відбулося народне віче. Тернополяни взяли участь в акції, організованій опозицією. Вони пройшли пішою ходою від символічної могили вояка МУН-УПА біля парку Національного відродження до пам'ятника Степанові Бандері, де відбувся мітинг. Журналісти мали змогу поспілкуватися з лідерами опозиційних сил під час брифінгу.
Не дивлячись на таку жахливу погоду, зимно, холодно, сніг, але люди йдуть, люди приходять. І ми сподіваємось, що сьогодні буде також велика акція, де люди скажуть своє слово про те, яку вони хочуть бачити країну. Тернопіль – п'яте місто в Україні, де відбувається акція. Перша була Вінниця, яка нас вразила не тільки великою кількістю людей, але й тою енергією, з якою вінничани прийшли на вулиці свого міста. Як повідомив Олег Тягнибок, лідер партії «Удар» Віталій Кличко через хворобу не зміг прибути в Тернопіль. Бо я хотів би підтримати, що опозиція єдна сьогодні в спільних діях і об'єднується з людьми. Дійсно, як говорили партнери по опозиції, з кожним містом, з кожним селом України. Попри негоду, тернополяни прийшли на мітинг біля пам'ятника Степану Бандері. З 1 квітня по 31 травня в Україні триватиме весняна призовна кампанія. Цьогорічний призов скорочений за чисельністю у зв'язку з переходом армії на комплектування військовослужбовцями за контрактом. Нині триває весняна призовна кампанія з відбору придатних до військової служби юнаків. Перше відправлення тернопільських новобранців заплановане на 10 квітня. Цієї весни із області покличуть на службу 350 юнаків. В даний час ми здійснюємо комплектування і формування Збройних сил за змішаним типом. Йдуть як на контрактну службу, і точно так же йдуть на строкову, проходити строкову військову службу. За словами Олега Денисюка, служитимуть юнаки у сухопутних і повітряних військах, частинах центрального підпорядкування, у внутрішніх військах та державній службі транспорту. Будемо відправляти і в Крим для комплектування військово-морських сил, будемо відправляти і в інші військові формування, а саме Міністерство внутрішніх справ, частина Міністерства внутрішніх справ, Департамент служби транспорту. Ця частина піде людей служити на Східну Україну. В обласному військкоматі відзначають якісний склад призовників, як освітній, так і фізичний. Призиву та відправці у війська підлягають придатні за станом здоров'я призовники. Тобто це говорить про те, що перед тим, як його будуть відправляти в Збройні Сили України для служби, звичайно, його будуть спостерігати лікарі як в районних центрах, так і перед відправкою на обласному збірному пункті. Звичайно, сказати, що тенденція є якась до погіршення стану здоров'я призовника, не думаю і не спостерігаємо за стільки років. Десь приблизно ті самі захворювання, які, в принципі, ті самі призовники, вони є члени нашого суспільства, ту саму інформацію може дати будь-яка поліклініка, будь-то місто Тернополя чи будь-якого району Тернопільської області. 15 квітня вступає в дію нова редакція правил дорожнього руху України. Зміни внесли з урахуванням міжнародного досвіду. Головне завдання нововведень – профілактика безпеки дорожнього руху. Як убезпечити пасажирів і водіїв від ДТП, знає Валентина Павлишин. Документ, прийнятий Кабміном, передбачає чимало нововведень. За новими правилами, дорожні знаки мають перевагу над дорожньою розміткою. Тепер, якщо водій їде зі швидкістю більшою, ніж вказано на знаку, на 10 км на годину, це порушення. Раніше допускалося перевищення на 19 км на годину. За систематичне перевищення швидкості водія можуть позбавити права керування транспортним засобом терміном до 10 років. Покарання за порушення правил дорожнього руху посилили, штрафи збільшили. В разі ДТП з потерпілими, з летальними наслідками і так далі. Значить, теж штрафи накладаються через суд, але штрафи вже збільшені. Значить, штраф буде накладатися судом. Це, що стосується штрафу, 2550 гривень, позбавлення прав на 1-2 роки і адміністративний арешт від 7 до 10 днів. Страховий поліс пасажира маршрутки – його проїзний квиток. Щоб виявити порушників правил громадських перевезень, співробітники УДАІ провели операцію «Перевізник». Виявлено працівниками Державтоінспекції понад 600 порушень правил дорожнього руху, які допустили тільки водії автобусів. В тому числі нами задокументовано два факти керування автобусами в стані алкогольного сп'яніння.
Останній факт – це вчора водій шкільного так званого автобуса перевозив організовану групу дітей, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Складено адміністративний протокол, далі буде вирішуватися питання в суді. Автобус поміщений на арешт-майданчик, згідно наших всіх нормативних документів, згідно закону, наданий дітям інший автобус, який забрав дітей і доставив до місця призначення. У нових правилах немає чіткого положення про необхідні зміни шин з початком нового сезону. Рекомендується під час експлуатації в зимовий період вставити шини відповідно сезону. Зараз нами подана пропозиція до Кабінету міністрів на розгляд те, щоб все-таки зобов'язати і конкретизувати терміни експлуатації цих транспортних засобів, особливо великовагових, обов'язково, щоб вони з певного періоду використовували тільки зимову резину, шини і відповідні протибуксуючі пристрої. А ще учасники руху побачать чимало нових знаків. Пункт зупинки трамвая, кінець пункту зупинки трамвая, культова споруда, промислова зона, фото-відеофіксація порушень. Штрафи призначатимуть в автоматичному режимі за матеріалами фото- і відеофіксації. Відповідає власник авто. Зміниться знак, який попереджує про небезпеку. До нього додадуть табличку, що вказуватиме, яка саме небезпека загрожує водієві. Там, де схема руху автотранспорту змінили, також з'являться таблички. Нові правила вступають в дію 15 квітня. Протягом перших 10 днів штрафувати порушників не будуть. І до ювілею історичних постатей краю. На Тернопільщині відзначає 140-річчя від дня народження Миколи Міхновського. З цієї нагоди в обласній державній адміністрації відбулося зібрання за участю представників влади, громадськості, істориків. Зацікавлені цією яскравою постаттю висловили своє розуміння діяльності Миколи Міхновського. Він входив до Української Центральної Ради, дав почин до скликання першого всеукраїнського військового з'їзду, пропагував ідею створення українського національного війська. Його долю важко назвати щасливою. Увесь час Микола Міхновський йшов проти течії, вирізнявся упертим і непоступливим характером. Здобув репутацію складної людини, з якою важко спілкуватися. Проте залишив помітний слід в історії політичної думки. Міхновський, як і багато поколінь українців, визначних діячів, родилися не в свій час, тобто, можливо, занадто скоро. Суспільство його не сприймало до кінця. І що найбільш болючіше, державні діячі, такі як Михайло Сергійович Грушевський, Володимир Винниченко, як Симон Петлюра, який згодом, мабуть, не один раз згадає про слова Міхновського, коли буде творити вже свою армію, вони його дуже різко критикували. Я би його швидше порівняв з Тарасом Шевченком, тому що його перший такий політичний дебют – це було братство тарасівців, це була студентська політична просвітницька організація. І, власне, в тому моменті справді важко було зреалізувати себе в умовах тих, яких розвивалася на розрізі століть Україна, тоді переходу від імперії до незалежності, потім знову ж таки до будівництва більшовицької імперії. Міхновський мав небагато однодумців. Для багатьох залишався незрозумілим. Про велич цієї постаті говорить і те, хто був його опонентом, вважає заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Юрій Желіховський. Усе життя Міхновському доводилося відстоювати ідеї. Свій час він був недооцінений і незрозумілий, але водночас от з величі часу, з плином часу, з величі історії можна тільки на сьогоднішній день зрозуміти, що таке було, чи хто такий був Микола Міхновський. Ви знаєте, дійсно заслуговує на переоцінку, якось накласти на сьогодення це все, що відбувається сьогодні, і заглибившись в історію, можу тільки дивно сказати, що спадок, який він залишив, що треба багатьом нам і в першу чергу молоді вивчати. І я думаю, не тільки вулицю, я думаю, що якось відзначити, може, і меморіальною дошкою. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять саме тої людини, яка зі сходу, з Полтавської губернії, тоді так вона називалася, і саме там розвивав Микола Міхновський якраз ідеологію, якраз розвивав те, на чому все інше може бути, як скелет, на якому можуть бути м'язи. Далі йому довелося дійти і до м'язів, тому він і був на обліку певному, тому його і боялися. Саме його ми сьогодні і вшановуємо, адже та робота, яка була ним пророблена, вона і лежить в основі того, що ми сьогодні маємо.
Дуже важливо, коли є це розуміння, що ми неподільна нація. А бібліотекарі репрезентували бібліографічний показчик Микола Міхновський біля витоків Державної самостійної України. Відкриває показчик вступна стаття, яка у коротких таких тезах характеризує постать Миколи Міхновського на тлі суспільно-політичних процесів кінця 19-го, початку 20-го століття. Праці Міхновського, як сказано у цій статті, вступні програмні документи українського самостійника могли б уміститися в одному томі. Та в історії української суспільно-політичної думки вони склали цілу епоху. Також в рамках урочистостей учасникам бойових дій УПА вручили почесні відзнаки до 70-річчя створення Української повстанської армії. Ветерани міркують, що нині українці мають і чого їм бракує. Українці мають сьогодні незалежність України. Це дуже велике щастя. За цю незалежність боролися наші брати, батьки. Загинули, віддавали життя і нічого не хотіли взамін. На жаль, я дивлюся, сучасна молодь. Так, я не знаю, я не можу судити, тому що я люблю молодих. І наше все, всі наші думки і бажання, щоб ця молодь була справжньою, патріотичною такою, як були ми, як наші брати, як брата застрілили в Криївці і витягнули жмут соломи і якийсь там чайник. Вони нічого не хотіли, вони віддавали життя за те, щоб Україна була вільною. Колишню учасницю визвольних змагань Лідію Романчук заарештували у 18 років. Сьогодні їй виповнилося 87. Крім відзнаки, отримала привітання з днем народження. Рада з питань туризму і курортів оголосила переможців першого національного рейтингу подій, важливих для розвитку української туристичної індустрії та формування позитивного іміджу основних туристичних центрів України. Переможцем рейтингу став фестиваль Бережанського замку. З бережанцями, які отримали відзнаку, спілкувалася Ірина Демчук. До списку 100 кращих подій української туріндустрії увійшли різні за характером культурні, спортивні, політичні події. Їх відзначили за яскраві ідеї та високий професіоналізм організаторів. Наша мета – зацікавити, по-перше, самих бережанців, по-друге, людей із області, із цілої України і навіть із Європи, щоб вони цікавилися старовиною, цікавилися замком Синявським, цікавилися бережанами. Затягнути туристів бережани і показати нашим людям, яка є історія. Ми стали переможцями, так? Так, ми стали минулого року переможцями за версією Ради курортів і туризму України і війшли, наш фестиваль війшов в сотню найкращих проєктів туріндустрії. Під час фестивалю Бережанського замку відбувся конкурс краси, і найдостойніша дівчина отримала право позувати скульптуру, щоб увіковічити її в камені. Міфічна русалка стала однією з кращих робіт майстра. Дана мета була прикрасити даний підхід до фортеці Бережанської фортеці Синявських, який би надав такої якоїсь ізюмінки і приваблював при самому початку фортеці, залучав туристів, прохожих, приваблював цим каменем, на якому я вирішив виготовити. Під час фестивалю в учасників була унікальна можливість познайомитися з історією Бережанської землі, донесеної до сьогодні. У рамках заходу традиційно відбувалися середньовічні розваги та ігрища, майстер-класи, концерти, турніри. На жаль, цьогоріч через певні обставини фестиваль не відбудеться. На цьому у мене все. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі у наступних випусках «Вістей».